Паша решил шашлыки ночью сделать. Я ебу. Каже, давайте шашликов зробимо. Да? Іде вода. Ну тільки щось вона не туше, їбать. Та вона й не потуше, Паша. Надо просто откидывать эту хуйню и не ебать себе мозги. Попробуй її откинь. Я знаю, что оно хуй откинется. Ну ты красавчик, классные шашлыки. Я ебу и плачу. Бедное село, нахуй. Слышь, ебать, еще поссал бы, там напор такий. Другого нема. Ой, я ебу. Та ні, на, став краник, хай это. Я ебу, тут нихуя не Показуй, видно. що є воно. Сюди, як дойде, отут просто підтушувати будемо, він його буде хватати. Да, хули тут в натуре, канатка Ні, сгорит. так смотри, ну хулі канатка-то, їбать, натягнем завтра. Ёбнуться можно, нахуй. А тут куди тут цього розстояння? Паш. Ебать. Я буду, слышь, не удивлюсь, если хата сгорит, нахуй. Ебануться. Ебануться. А що тут, ну комок? Камашки пригають, чи що? Дивись. Кузнечики все, що хочеш. Так смотри, блядь, в натурі їбать. А им вообще похуй. А ну, Каже, ебал ему ваш костер, нахуй. Кончал ему на него с вертолета. Що тут стояли? Ну все, глуши. Та ні, глуши. Та та фіг з таким ручкою, нахуй, ти будеш його тушити, сука, вічно. Так отут ось, ну що тут Так горить? тут треба сразу його мочити. Так мочи, ебать, тебе что не каже, нахуй, долбоебу. Їбать, і це нахуй два долбойоба, які казали постійно на мене долбойобці. Слышишь, а я тут при чем? Ще до того голову прям з цієї помпи хуярить, нахуй. Їбануться. Брандбой, нахуй. Мочи вот здесь, нахуй ты там, пусть там, а хотя там тоже шланг сгорит, нахуй. Я ж казав, що зараз підпалим кучу буде аж тушити усе село. Діма, піди там на углу, подивись, до цієї шланги не достає до маленької, бо Та вона ж. так лежить. Вона зараз перегорить там. Ну то комарів немає. Я ебу. А не, Юр, тут не сгорит, наверное. А если сгорит, и похуй вообще. Юр. Слышь? Вика, скажи пару слов, який він долбойоб, ебать. Паша, ебать. Кира, давай Кире даже смешно, думаю, ебать долбоебы, сука. Лена, ты будешь что сказать? А? Скажи нахуй. Короче, я за вас скажу, ебать вони долбоебы.